В'язкий футбол та мінімальна кількість моментів. Черкаський Дніпро у виїзному матчі не зміг переграти Чернівецьку Буковину. Протягом матчу черкащани мали декілька небезпечних моментів, проте реалізувати їх так і не вдалося. Спершу Олександр Ковпак не зміг замкнути головою передачу від Олега Синьогуба, а вже наприкінці гри Олександр Цибульник дальнім ударом не пробив кіпера Буковини. Черкащани здобувають бойову нічию та посідають сьоме місце у турнірній таблиці.